Аудитори проаналізували, на що і в яких розмірах витрачаються кошти в громадах. Брали до уваги витрати у всіх сферах – від посадки дерев до великих ремонтів об'єктів інфраструктури. Робили це з допомогою програмно-цільового методу. Ось з радістю виявили, що механізми і виміри, і впливи вони є. Ось механізм виміру – це є такий бюджетний кодекс. Стаття 20 допускає, що всі бюджети міст обласного значення – об'єднаних громад. Вони повинні діяти за програмно-цільовим методом. За результатами перевірки, перше місце серед 24 місцевих громад півдня та сходу України посіла Баштанська ОТГ. А от Миколаїв похвалитись гарними результатами не може. Перевіряючі виявили факти дублювання функцій департаментами та управліннями, а також зафіксували розбіжність вартості однакових послуг у різних районах міста. Михайло Золотухін навів приклад з вуличними ліхтарями. Вартість встановлення одного в Інгульському районі та загалом по місту, а це витрати департаменту житлово-комунального господарства, відрізняється в десятки разів. Всі ці дані вказані в цільових програмах. Велике питання, чи реальні ці показники цільових програм. Держаудитслужба, яка проводила подібний контроль, Державна фінансово-аудиторська служба з нашої подачі проводила контроль департаменту ЖКГ. Вже тоді були аналогічні висновки, що незрозумілі формальні ці показники. Аудитори рекомендували керівникам громад, де знайшли такі порушення, зокрема і Миколаївському міському голові, створити робочу групу з питань демократичності, прозорості та ефективності використання бюджету. Вона й контролюватиме, на що витрачаються кошти громади. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.